Так как завтра в суботу у нас рейс, правильно? Так як завтра в суботу у нас рейс, і ми повинні вже діяти згідно з інструкціями Кабінету міністрів і МОЗ, щоб було все підготовлено, організовано і щоб була проведена роз'яснювальна робота по Миколаївській області, тому що люди прилітають з Єгипту. Завтра ми вже будемо організовувати цей захід, який включає в себе перевірку температури. І у випадку виявлення температури у пасажира будуть прийняті такі ж дії, які ми вам сьогодні покажемо. За легендою, у літаку, який здійснив посадку в аеропорту, лікар-епідеміолог замірює температуру тіла всіх пасажирів. І так іде по кожному чоловіку, який прилетів. В однієї пасажирки літака нібито температура 39,5. Дівчину відводять до окремого боксу у приміщенні аеропорту. Цей час працівники медпункту викликають швидку. Решта поки залишаються на місцях у літаку. Після цього повинні прийти прикордонники в такому ж вбранні, як і я. Так як людину з температурою вже забрали, вони працюють з іншими пасажирами. Проведуть контроль. Потім буде контроль багажу, і після цього люди повинні відбути на 14 діб для проходження обсервації. Колега абсолютно правильно сказав, що раніше стосовувався такі заходи обсервації, але вчора ввечері вийшов наказ Міністерства охорони здоров'я, який дозволяє не закривати людей, які прибули разом із людиною, в якої там повишена температура, а переписуються всі анкетні дані. Людина повідомляється під розписку про те, що вона зобов'язана дотримуватися заходів самоізоляції, носити захисні маски і так далі, тому що вона, можливо, гіпотетично мала контакт із людиною, зараженою на коронавірус. Тому ніякої обсервації громадян не відбувається. Швидка приїжджає за 10 хвилин. Медики замірюють дівчині тиск, пульс і температуру тіла, після чого її везуть до Миколаївського обласного центру лікування інфекційних хвороб. Оскільки підозра на коронавірус або інша люба гостра респіраторна інфекція – це крапельна інфекція, тому минуючи приймальне відділення, швидка вже по телефону була домовленість, що госпіталізує хвору напряму до боксу. Це типовий бокс, так званий мельцеровський бокс, в який йдуть такі хворі. Пусти заносить направлене там, де оформлення історії хвороби, а тут зустрічає лікар, який також вже впустив. В боксі пацієнтку обстежують черговий лікар і медична сестра. Заміряли температуру та взяли зразки матеріалів із слизових оболонок, ротоглотки та носової порожнини для проведення аналізу. По-перше, ми з'ясовуємо у хворої, як вона себе почуває. Якщо хвора у свідомості, не спішіть. Якщо хвора у свідомості, якщо хвора не потребує негайних дій, то ми починаємо з забору матеріалу. Забор матеріалу на вірусологічне дослідження. Якщо б наша хвора високо лихоманила, була погано себе почувала, ми б, по-перше, її почали оказувати медичну допомогу, а забор матеріалу був би зібраний трішечки згодом, коли стан би її покращився. Роль хворої коронавірусом зіграла працівниця аеропорту Наталя Павлова. Говорить, всі служби спрацювали добре. Мені виміряли температуру, виявили, по легенді, підвищену температуру. Відразу евакуювали в спеціальний бокс, який знаходився в аеропорту. Там мені одягли маску, провели дезінфекцію рук і всього, до чого я торкалась. Приїхала швидка, теж провели процедури, виміряли температуру, тиск. Після цього ми пройшли до швидкої і мене госпіталізували в інфекційну лікарню, де були забрані всі матеріали для дослідження, якби на коронавірус. Здається, що всі спрацювали дуже добре. Будемо сподіватися, що ми підготовлені. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.